Перша сесія з новим мером та депутатами пройшла у Павлограді. Участь у засіданні взяли 36 обранців. Їхній склад оновився більше, ніж наполовину. Які рішення вже встигли прийняти, розкажуть наші журналісти. Павлоград з новим мером та оновленим складом міськради. Розпочалася перша сесія сьомого скликання з присяги Анатолія Вершини. Урочисто присягаю на вірність українській державі та територіальній громаді міста Павлограда. Вперше до Павлоградської міськради увійшли громадські активісти, волонтери та військові. Серед депутатів і два кандидати в мери на цьогорічних виборах, які програли. Це колишній міський голова Павлограда Іван Метелиця та 26-річний учасник бойових дій Євген Терехов. Вони разом з іншими обранцями пообіцяли чесно захищати інтереси громади. Зобов'язуємось виконувати свої обов'язки чесно, сумлінно, діяти виключно в інтересах громади міста Павлограда, сприяти соціально-економічному, культурному розвитку міста. Обрали новоспечені місцеві слуги народу через таємне голосування із секретаря міськради. Ним друге скликання поспіль став Євген Аматов. Я вношу пропозицію включити в бюлетень для таємного голосування кандидатуру Аматова Євгенія Вадимовича. Декілька разів обранцям доводилося робити перерву, аби визначилися зі своїми пріоритетами. Затвердили вони заробітну платню мера та його заступників. А наприкінці міськрада розпочала формувати постійні депутатські комісії, але потім вирішили перенести це питання на наступну сесію. Ольга Плужник, Андрій Бережний, Дарина Дубинка. Деталі.